Найчастіше цунамі виникають у місцях так званих розломів, проваль між тектонічними плитами. Під водою ми не можемо їх бачити, а от на суші – так. І виглядають вони як справжні провалля в пекло. Західне узбережжя Північної Америки вражає мандрівників дивним, ніби порубаним рельєфом. І не лише у дикій природі, а й у містах. Це розлом Сан-Андреас, чи не найвідоміший у світі. Глибока тріщина в земній корі – понад 1000 кілометрів, якої проходить територію США. Із розломом пов'язані землетруси, що сягають більше 8 балів, і великі поверхневі зсуви. Jesus Christ! Найвідомішими є землетрус у Сан-Франциско 1906 року і землетрус Лома-Прієта 1989 року. Земля рухалася з такою силою, що місцями опустилася майже на 2 метри, а горизонтально перемістилася приблизно на 4 метри. Якби подібне сталося під Лос-Анджелесом, то збитки склали б 6,5 мільярдів доларів. Ширина зони розлому доходить до 200 кілометрів. Однак плити, що тут зустрічаються, продовжують свій рух. Щороку науковці фіксують розширення ущелини на 3-4 сантиметри. Землетрус Лома-Прієта 1989 року забрав життя 63 людей. Поранень зазнали понад 3,5 тисячі. Навіть не знаю, як їх витягати. Одна жінка без свідомості, рана голови, тече кров. Хоча епіцентр лиха розташувався неподалік міста Санта-Круз, навіть за 100 кілометрів у Сан-Франциско люди змушені були залишати свої будинки. Там через землетрус почалися масштабні пожежі, значна частина міста була зруйнована. Я почула гуркіт. Коли я стояла у дверях, впала стеля. Стіни почали розвалюватися на очах. Коли я прийшла до тями, навколо були завали, а я лежала на спині. На іншому кінці світу, у Новій Зеландії, розташованій у сейсмічній зоні під назвою «Вогняне кільце», схоже, формується власний розлом. У листопаді 2016-го країну вкотре сильно трусонуло. Та новозеландцям до цього не звикати. Цьому чоловікові, наприклад, стихія зруйнувала будинок, а він тішиться. Будинок зруйнований, але люди залишилися живі. Ми щасливі. Таке життя. Проте головним наслідком став новий розлом у земній корі. Ви тільки погляньте, земля полізла вгору просто з океану. Усього виявили 6 нових тріщин. 4 вздовж узбережжя, а 2 на суходолі. Унікальне відео зняли рятувальники з гелікоптера. У горах заручниками стихії стали тварини. 2 корови і теля опинилися на своєрідному гірському острівці. Земля навколо рятівного майданчика провалилася на десятки метрів. У Новій Зеландії існує ціла система тріщин у земній корі, яка носить назву Марлборо. Вона складається з 4 основних розломів, які спровокували утворення безлічі інших, більш дрібних –